Умань має надзвичайну інвестиційну привабливість. Зручне географічне розташування, клімат, розвинена інфраструктура, високоосвічені трудові ресурси і зацікавленість міської влади у економічному розвитку міста та підвищенні якості життя городян є визначальними чинниками для тих бізнесменів, які сьогодні шукають в Україні точки вкладення коштів та нарощування бізнесу. В березні міський голова Олександр Цибрій від імені міської громади підписав договори про дружбу та співпрацю з ізраїльськими містами Нацарет Іліт та Цфат. А вже 23 квітня до Умані прибула делегація зацікавлених у розвитку бізнесу та пошуку потенційних інвестиційних територій в Україні підприємців з міста-побратима Нацарет Іліт на чолі з мером міста Роненом Плотом. Під час офіційної ділової зустрічі з представниками уманського бізнесу міський голова презентував гостям місто Умань, зауваживши, що ми відкриті для співпраці і партнерства. На превеликий жаль, наші друзі з держави Ізраїль ще не так добре володіють українською мовою, то тому для того, щоб покращити спілкування, я пропоную перейти на російську мову. Город Умань має великий научно-образовательний потенціал. На території нашого міста функціонує 11 вищих учебних заведень, в яких навчається більше 18 тисяч студентів. Також є два професіонально-технічних ліцеї, где готовят специалистов рабочих профессий. Город Умань имеет очень большой потенциал к развитию. Город Умань имеет большие международные связи с более 15 городами в различных странах мира. Гості, в свою чергу, представили свої підприємства та відмітили, що Умань є потенційним інвестиційним клондайком. І незабаром вони планують здійснити ділові адресні визити. С ним сегодня здесь присутствует группа очень важная промышленников города. Это лишь 10 предприятий из 80. И у него, наверное, нет никаких сомнений, что обмен такими вот делегациями промышленников приведет к совместным проектам. Учасники зустрічі відзначили спільну зацікавленість у подальшій партнерській співпраці загалом і в окремих напрямках бізнесу, зокрема, виробництво меблів, обробна промисловість та інше, а також обговорили можливості культурних, освітніх обмінів, підготовки спортсменів та спортивних змагань, історичних і мистецьких проєктів. Нацарет Іліт – невелике сучасне місто, засноване 1956 року в Північному окрузі, який межує з історичним Назаретом. Населення міста трохи більше 40 тисяч людей, і переважно це євреї. З 1974-го розвивається як місто з високотехнічною промисловістю. Головні галузі зайнятості населення – промисловість, металообробка, харчова промисловість, поліграфія, деревообробка, торгівля, сфера обслуговування. В промисловому парку «Ципорит» знаходиться понад 40 підприємств різного профілю, в тому числі високих технологій. На початку 90-х років населення Нацарета виросло вдвічі завдяки приїзду репатріантів з країн колишнього СНД та Європи. В місті 20 початкових, 7 середніх шкіл, є університет. Нацарет Еліт відомий своєю футбольною командою, яка створює достойну конкуренцію командам першої ліги Ізраїля. Одним із найбільших промислових об'єктів міста є фабрика Еліт, яка випускає шоколад, кондитерські вироби та каву. Серед підприємств, які формують економіку Нацарета, товариство RH Електроніка, хай-тек підприємство, компанія, що випускає холодильне обладнання та кондиціонери, світлову рекламу. Серед виробів, які виробляють у Нацареті, печатні плати, сонячні бойлери, дзеркала, електричне обладнання, високоточна обробка металів, виробництво оливи, контрольно-вимірювального обладнання. Не одне підприємство випускає продукцію для військової галузі Ізраїля. А також виготовляють ювелірні вироби, обробляють дорогоцінне каміння. На сьогодні в Нацарет Еліті проживає біля 90% євреїв та 10% арабів, більша частина яких є християнами. Місто вважається одним з найбільш стабільних в Ізраїлі. На протязі декількох десятиліть в Нацарет Еліті не виникало жодних міжрасових або міжетнічних, міжрелігійних конфліктів.